Стоматолог з Рівного Інна Кравчук, яку звинувачують у побитті дітей під час прийому, працює без ліцензії. Про це повідомили в МОЗ у відповідь на запит народної депутатки Яни Зінкевич. За даними ліцензійного реєстру МОЗ України, в неї, як фізичної особи-підприємця, немає дозволу на провадження медичної практики за спеціальністю «дитяча стоматологія». Нагадаю, відео знущання з дітей 3 тижні тому оприлюднило керівництво клініки, де жінка працювала раніше. Після того до поліції зі скаргами звернулися ще кілька родин. Загалом у справі 4 потерпілих, їхні заяви об'єднали в одне кримінальне провадження. Скандальна лікарка спочатку переховувалася від поліції, та її знайшли і вручили підозру. Суд відпустив Інну Кравчук під особисте зобов'язання. Свідчити підозрювана відмовляється, зі слідством не співпрацює. Та за завдання умисних легких тілесних ушкоджень їй загрожує всього до 850 гривень штрафу або громадські чи виправні роботи. Дотепер від роботи жінку не відсторонили і працювати не забороняли, оскільки вона не є посадовою особою, так кажуть у поліції.